Захворювання гортані називається ларингітом. Люди часто путають фарингіт з ларингітом. Так, фарингіт – це захворювання слизової оболонки задньої стінки глотки, а ларингіт – це саме захворювання гортані. Коли ми можемо запідозрити ларингіт? Коли є захриплість, дуже часто кажуть голосу, але це не обов'язково, тому що захриплість іншого не буває. Захриплість, поганий голос, якісь першіння, дискомфорт в горлі, коли кашель, подразнення – це все симптоми ларингіту. І коли в нас виникає ларингіт, то, як правило, він виникає на фоні вірусної інфекції. Тому кожне гостре респіраторне вірусне захворювання, простуда дуже часто супроводжується саме ларингітом, саме ураженням гортані. Але треба собі пам'ятати, що ларингіт буває різним, може бути хронічний, може бути гострий. Дуже часто це професійне захворювання педагогів, які багато говорять, людей в творчій професії, які співають, дуже часто супроводжується також хронічним ларингітом. Але захриплість може бути викликана не тільки ларингітом, вона може мати іншу причину. Це пухлинні утворення, новоутворення в гортані, папіломи, фіброми, парез гортані, коли бувають після інсультів або при інсультах, або при захворюваннях, коли захрипає голос, слід не обов'язково звернутися до лікаря, тому що якщо це парез гортані, то він може бути викликаний пухлиною легенів. Тому нехтувати таким симптомом, як захриплість, ніколи не слід. Треба звернутися до лікаря для того, щоб діагностувати причину цієї виникнення цієї захриплості і, правильно поставивши діагноз, вже проводити відповідне лікування. Як правило, залежить від вираженості процесу, від причини. Я ще раз наголошую, це частіше це вірусна етіологія, тому слід лікувати консервативно, як правило, якщо це вірусна етіологія, якщо ларингіт викликаний, охриплість, точніше, викликана новоутворенням, там фіброма чи папілома, то тоді йде мова про хірургічне лікування. Зрозуміло, що якщо ларингіт обумовлений пухлиною гортані, то це вже зовсім інший підхід, і потрібно підходити в цій ситуації, тоді вже в залежності від розповсюдження пухлини, який об'єм займає пухлина в гортані, ураження всієї гортані чи тільки голосових складок, і в залежності від цього вже вирішується питання про хірургічне втручання. Але слід пам'ятати одне, якщо у вас виникла захриплість, не треба нехтувати, треба йти до лікаря і встановити причину цієї захриплості, тому що пропустивши, втративши час, ми можемо потім отримати дуже негативні результати.